Основні теми, на яких зосередились під час зустрічі з представниками Європейського Союзу – це реформи в Україні, підтримка з боку ЄС, процеси децентралізації та європейський досвід у цій сфері. Також мова йшла про програми для молоді та представників медіа. Цель таких зустріч – це, в принципі, інформувати тернопільців о тих європейських програмах і тих проєктах, які в Україні запускаються или уже успешно работають. Ну, в принципі, подискутировать, как можна участвовать в этих программах, потому что каждый из них, в принципе, открыто для общественных организаций, для університетів, для местных властей. На Тернопільщині вже активно діють проекти, які підтримує ЄС. Вони стосуються сфер переселенців, енергетичної ефективності та освіти. В Тернопольской области уже много есть чего успешного сделано, да, потому что и вузы активно участвуют в таких программах, как Erasmus+, и есть студенты, которые, например, работали как добровольцы, и есть студенты, которые едут в магистерские программы в Европейском Союзе. Опять же, тоже город тоже пользовался и участвовал в программе грантах для маленьких проектов в селах. Сьогодні, так як допомагає Європейський Союз, а це після Революції Гідності 11 мільярдів євро в Україну влили. Жодна країна світу так не допомагає. Але, безумовно, що ця допомога до певної межі. Ми вам даємо можливість, ось вам стартовий майданчик, але, будь ласка, включайтеся, тому що той потенціал, який має країна, той потенціал, який має наша область, треба реалізовувати і самим працювати в цьому напрямку. Юргіс Вілчинскас зауважив, що Тернопільщині не варто зупинятися на досягнутому. Пріоритетним для області може стати розвиток малого та середнього бізнесу. Є регіональні центри, наприклад, найближчі в Львові, в Рівні, в Івано-Франківську, де абсолютно безплатно середньо-маленький бізнес може отримати такі консультації, як знайти ринки вийти, як найти финансовые ресурсы, которые дешевле, чем коммерческих банков. Так что, я думаю, это могло бы быть одним из таких приоритетов, как использовать эти программы.